Що б таке з'їсти, щоб схуднути? Це питання тривожить більшість жінок і велику кількість чоловіків. Однак єдиної думки з цього приводу не можуть дійти навіть дієтологи. Цим і пояснюється величезна кількість програм харчування, які будуються на основі даних групи крові для вашого дня вашого народження, фази місяця чи навіть форми фігури. Існують навіть дієти для різних частин тіла. Наприклад, якщо ваша головна проблемна зона – стегна і сідниці, то вам доведеться забути про їжу з високим вмістом жиру, а червоне м'ясо і жирні молочні продукти замінити на біле м'ясо і рибу, а також на кисломолочні продукти нормальної і зниженої жирності. Якщо ж у битві за струнку фігуру заважають перемогти округлості в області талії і нижньої частини спини, то у цьому випадку справитися з ними допоможе вегетаріанська дієта. А якщо красі заважають повні ноги, дієту варто вибирати з низьким вмістом цукру і простих вуглеводів, натомість збільшити вживання білка. Та окрім втрат таких довгоочікуваних сантиметрів, дієти можуть тягнути за собою ще й цілу низку проблем. Як у битві за струнку фігуру не нанести шкоди організму, дізнавався наш журналіст Андрій Нєшин. Ані тоби рибки, ані м'яска, ані солодкого. Бобові, крупи, фрукти та овочі і ви схуднете до бажаних об'ємів, а головне – без погіршення обміну речовин та безпечно для здоров'я. Таку дієту запропонували американські дієтологи. На їх думку, на вуглеводах, клітковині та білках людина може зустріти здорову старість без ожиріння та хвороб. А от киянка Олена мала проблеми з надлишковою вагою. Каже, за 4 місяці схудла на 16 кілограмів, а головне – її дієта була зовсім недорогою. Я їм помідори гіркі, це з того, що овочі, капуста, в принципі, я їм більшість овочів, але я не їм просто важкі вуглеводи, типу там макарони, я не їм картоплю, я не їм хліб, я не їм солодощі. А так, в принципі, я не можу сказати, що я себе дуже сильно чимось обмежую. Просто я їм не жирні сорти м'яса, я не їм свинину, я не їм баранину. Втім, дієтологи наголошують, якщо позбавити себе м'яса та риби, це загрожує загостренням хронічних хвороб. Більше того, людина починає не втрачати вагу, а навпаки набирати її. Адже нестача в організмі білку одразу викликає накопичення жирової тканини. Якщо брати по основному компоненту, це білки, тому як без них обмін веществ не йде. То обычное среднее содержание белка в рационе – это 1 грамм на килограмм веса в сутки. Минимальная потребность – можем сократить немножко потребление белков в 3 раза. І при цьому ми не пострадаємо, але при цьому треба ограничувати жорстко фізичну активність. Тож, аби правильно харчуватися, не обов'язково їсти червону ікру та мармурову телятину. Ексклюзивно для Ранку по-київськи дієтолог розписав недорогу дієту. Вона повинна входити до раціону кожної здорової людини. На першому місці цього списку – яйця. Але варіть їх не круто. Червоне м'ясо можна замінити м'ясом птиці та чергувати його з рибою. І тут неважливо, річкова вона буде чи морська. Головне, аби на тиждень у вас була норма у 400 грамів. А от від солодких вуглеводів, як і від картоплі та макаронів, краще відмовитись. Звісно, якщо вам потрібна струнка фігура. Натомість їсти крупи, також вживайте багато овочів та фруктів. А от кисломолочну продукцію споживайте щонайменше 4 дні на тиждень. Обов'язково вводити в раціон харчування вуглеводи, правильні вуглеводи – це овочі і фрукти. Їх також достатньо повинно бути на столі. Незалежно від сезону старатись максимально, скажімо так, їх споживати, давати можливість організму балансувати. Тож до здорового меню стрункого українця на місяць увійшли 2 кілограми курячого філе, 2 кілограми риби, по 4 кілограми гречаної чи ячневої крупи, по 16 кілограмів овочів та фруктів та 7 літрів кефіру та 5 літрів молока. Виходить близько 800 гривень витрат на місяць. Добавимо сир і трохи на горіхи та мед. Тож маємо 1000 гривень на місяць. Тож, як бачимо, навіть на 1000 гривень можна підібрати недорогу, а головне – поживну дієту, яка буде корисною вашому організму. А ваша фігура залишиться стрункою. Ну а Ранок по-київськи бажає вам міцного здоров'я за красивої фігури.